як не потрапити до наркотичної халепи, обговорили в Миколаївському медичному коледжі. Пацієнти одного з реабілітаційних центрів, які колись на собі відчули сумнівний кайф, показали студентам театралізовану виставу Вурдалака про людські пороки. Чи бувають колишні наркомани? Які перші ознаки залежності та шляхи боротьби із нею? На такі питання отримали відповіді майбутні медики. Важливо, що інформація надана саме людьми, які наразі ведуть активну боротьбу з цією проблемою. Кожен з пацієнтів центру має свою історію, яка завела в середу наркоманії. Саме це і показували у виставі. Для когось це була надмірна любов до грошей. Для когось – зрада. Для деяких першим кроком став азарт. Звісно ж, оковита. Ну і кінцева зупинка – голка. За 10 років від першої постановки вистави через неї в якості акторів пройшло багато пацієнтів центру. Кожен з них додав щось своє. Це все ми придумали самі. Діти немножко там взяли, діти немножко там подсмотрели. І от вийшло те, що зараз ви бачили. Для чого? Показати ребятам в такій художественній формі, к чому приводять пороки людина. Ви ж самі бачили, деньги, наркотики, алкоголь. К чому це приводить? І що відбувається з людиною і з його душою? А потреба демонструвати зворотній бік тих відчуттів, що переносить людина в наркотичній ейфорії, дійсно є. За останнє час до нас участились випадки обращення за допомогою, в основному батьками, да, дітей або там, молодих людей, які употребляють ці вот широко розпространяємо нові наркотики – спайси, солі, так називаємо. Окрім популярних серед молоді синтетичних наркотиків, є ще багато загроз, що призводять до залежності. Але найважливіше – розуміння молоді щодо загрози життю. Было очень интересно. В каких-то моментах, особенно в конце, хотелось даже расплакаться. Это было все динамично, эпично. И это действительно вызывает желание помочь человеку, который страдает от зависимости от наркотиков. Як зазначають люди, за плечима яких передозування, ломки та роки перебування в системі, наркотики – це класно, весело та модно, але у всього є ціна. І в даному випадку ціною є життя. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.